Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назар, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І оскільки новин дуже багато, відразу переходимо до формату запитання-відповідь. Дякую, пане Назаре. Безпекова угода з США, яку підписав Зеленський та Байден, що вона нам дає? Це безпекова угода, яку Зеленський та Байден підписали вчора в Італії під час саміту Великої Сімірки. Офіс президента вже оприлюднив її текст. Там є 9 статей, є додаток, передбачені принципи співробітництва. Співробітництво в сфері оборони та безпеки, в сфері економічного відновлення та реформ. Щодо справедливого миру в угоді, зокрема, зазначається, зацитую, «Сторони визнають, що Україна не буде в безпеці доти, доки її суверенітет та територіальна цілісність не будуть повністю відновлені шляхом встановлення справедливого миру, який поважатиме права України відповідно до міжнародного права, включно зі статутом ООН». Якщо чесно, я не вважаю, що ця безпекова угода є чимось хорошим для нас. Я вважаю, що це політичний піар Зеленського і це політичний піар Байдена напередодні виборів. Чи дає нам щось ця безпекова угода? Все в цьому світі відносно. І коли ми говоримо про цю безпекову угоду, то я хочу віднести її, порівняти її із Будапештським меморандумом. Нам брехливо, абсолютно брехливо через медіа нав'язують тези, що Будапештський меморандум – це не договір, а це ж меморандум, там так написано, а там не прописано прямі гарантії і так далі. Так звана безпекова угода, яку підписали вчора, це просто угода, яка базується на певних добрих намірах, на добрій волі того, що президент США Байден збирається нам допомагати. Будапештський меморандум базується на тому, що ми відмовлялися від третього ядерного запасу в світі. Ви відчуваєте різницю? Де добрі наміри, а тут з цього боку ми жертвуємо третім ядерним запасом. І в обмін на те, що ми пожертвували третім ядерним запасом, нам надавалися гарантії безпеки, які повинні активізовуватися через скликання консультацій між підписантами Будапештського меморандуму. Крім того, ядерна зброя мала, окрім безпекової цінності, абсолютно реальну економічну цінність. Тобто ми втратили принаймні кілька сотень мільярдів доларів, які потрібні були на виробництво того ядерного запасу, яким ми володіли. Далі. Коли хтось порівнює, це міжнародний договір чи не міжнародний договір, і починають це гадати, знаєте, як то кажуть, на хлопський розум, або посилатися на слова якихось різних пропагандистів, я би сказав грубше слово, але для того, щоб нас цензура пропустила, не буду, то це все брехня. І цю брехню нам спеціально нав'язують для того, щоб ми не бачили суті. А суть дуже проста. Коли ми говоримо про міжнародне право, є так звана Віденська конвенція. І ця Віденська конвенція, вона визначає, в ній вказано перелік, вказано ознаки, відповідно, за наявності або відсутності тих ознак, та чи інша угода є міжнародним договором, чи не є міжнародним договором. І от Будапештський меморандум є саме міжнародним договором, відповідно до тої угоди. Так звані Мінські угоди, які є формою зради України, таким договором не були. Те, що зараз підписали, невідомо, чи буде це міжнародним договором чи ні, чи відбудеться там ратифікація Конгресом чи ні. І знову ж таки, тут треба робити комплексний аналіз, більш широкий. І тут ми повертаємося до тотальної брехні. Тотальна брехня полягає в тому, що жодна влада в Україні, починаючи з 2014 року, жодного разу не запустила Будапештський меморандум. Це було зроблено з різних причин, але в першу чергу це зроблено через те, що на кожну владу і на Турчинова, і на Порошенка, і на Зеленського є певні впливи. І саме через використання тих впливів було не допущено запуск Будапештського меморандуму. Всупереч насправді і здоровій логіці, і всупереч тому, що Україна повинна захищатися. Підкреслюю, теперішня безпекова угода – це просто жест доброї волі, а Будапештський меморандум – це абсолютно конкретний міжнародний договір, який ми підписали і отримали гарантії внаслідок того, що ми пожертвували третім ядерним запасом. І насправді я особисто вважаю, що
і Турчинова, і Порошенка, і Зеленського можна і потрібно притягнути до кримінальної відповідальності за те, що ніхто з них не активізував Будапештський меморандум, чим породили надзвичайно складні, страшні, кроваві наслідки для України. Пане Назаре, вчора президент Володимир Зеленський записав відеозвернення, я процитую його слова. «Історичний результат зі Сполученими Штатами – двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва. Це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язувальна частина угоди, є абсолютно корисні деталі щодо ППО, щодо літаків». Яке це має відношення до угоди? Оці корисні деталі і так далі. Нам перед тим допомагали? Допомагали на підставі чого? Володимир Зеленський, попри те, що має диплом юриста, а скоріш за все він навіть на пари не ходив, маючи батька професора. І саме тому він нічого не розуміє, або робить вигляд, що не розуміє, а тексти йому хтось пише. І взагалі прихід Володимира Зеленського до влади в Україні, я перепрошую, у мене сьогодні надзвичайно важкий настрій, прихід Володимира Зеленського до влади в Україні – це... Тотальна перемога форми над змістом. От голограма Голобородька, яка пообіцяла дати все, вирішити проблему, така універсальна панацея. Знаєте, люди мріють про універсальну панацею, щоб прийшов якийсь політик, роздав всім по одній таблетці, цю таблетку випили, і на ранок наступного дня вже стало добре, і не прийшлося нічого робити самостійно. Оце психологічний феномен Володимира Зеленського. Механізм цього досягнення – це максимальна форма, це ілюзія, максимальний міраж, максимально можливий. І за понад 5 років перебування при владі в Україні вони нічого, крім міражів, не створили. Якщо реально глянути, копнути в суть політики, в суть економіки, в суть оборони України, за 5 років не було жодного хорошого рішення, я не можу назвати жодного позитивного рішення, яке б покращило становище України в економіці, становище України в питаннях оборони чи життя простої людини. Просто цією формою і деякі такі, знаєте, квартальні хіхоньки-хахоньки, вони людей відволікають в сторону і деколи цю суть досить важко проглянути. Особливо, якщо людина зайнята просто банальною боротьбою за своє виживання. А, ну, принаймні, половина українців зараз бореться саме за своє виживання, за отримання тієї ж зарплати, для того, щоб оплатити свої витрати на майбутній місяць свого життя, витрати себе і своєї сім'ї. Пане Назаре, пригадуєте сюжет зі «Слуги народу», коли Голобородько їздить по Києві і кричить російською «Люди», а людей немає, останній літак відлітає? Чесно, не пригадую і не можу пригадувати. Я, коли вже Володимира Зеленського обрали, я спробував переглянути, але на першій частині, там, чи перша серія цього серіалу, ну, не зміг я її додивитися до кінця. По-перше, політтехнологічно я дуже багато чого бачив, що там зразу закладалося, і відразу Україна абсолютно тотально російськомовна, дихаюча московським міром, де якщо є щось українське, якщо там діти в школі вдягнули вишиванку, то це такий рідкісний виняток, і навіть ті, хто вдягнули вишиванку, на перервах між собою обов'язково говорять російською і так далі. І, ну, взагалі, там тотальні маніпуляція на маніпуляції, насправді. Ну, але це створення образу такої голограми Голобородька була. Але спрацювало ж. Спрацювало, і знову ж таки, тут є дуже багато причин, чому саме це спрацювало, і знову ж таки, задайте собі питання, а чи могло воно спрацювати, якби з 2014 по 2019 на крові Небесної Сотні, після великої кількості загиблих добровольців, не відбувалася та політика, яка відбувалася? Адже, на мою думку, я глибоко переконаний, судячи з значної кількості там коментарів на YouTube-каналі, Фейсбуці і так далі, принаймні 2/3 людей голосували не за Зеленського, а голосували проти Порошенка. Через рефінансування, через Мінські угоди, через Іловайськ, через Дебальцевий, через купу-купу інших речей. Перейдемо до наступної теми. Які наслідки розширення санкцій США проти Росії? Що із московською біржею?
Це одна із небагатьох позитивних новин, справді позитивних. Сполучені Штати Америки ввели санкції проти понад 300 осіб, там і юридичних, і фізичних. Це включає в себе санкції проти осіб, які допомагали здійснювати товарообмін між Китаєм, до прикладу, і Росією. І це включає в себе санкції проти московської біржі. Як наслідок, в московській біржі, в цілому московській саме фінансовій системі, не економічній, а саме фінансові, зараз виникає величезна проблема із користуванням валютою. І долари, і євро, як наслідок, Московія фактично не зможе використовувати або зможе використовувати в рамках дуже якихось вузьких коридорів. Тут питання два насправді постає. Перше питання, чи дійсно ці санкції будуть жорстко працювати і там не буде жодних лазівок. І друге питання, чи встигне, скажімо так, Московія перевести всі свої зовнішні міжнародні розрахунки в юані, до прикладу. Адже Китай пропагує юань і на рівні БРІКС, і не тільки. І, власне, наскільки я бачу зараз, то вони не готові до того, щоб юань настільки розтягнути і імплементувати. А це означає, що фінансовий удар по московських структурах відбувся дуже сильний, достатньо позитивний. Там вже вчора я читав, що в деяких московських банках 200 рублів за долар доходило, тобто там дійсно обвал стався, але розумієте, зараз це відбувся перші дні, це відбувся певний такий ажіотаж, і тим ажіотажем багато хто хоче скористуватися. Тут треба відслідкувати принаймні кілька тижнів, побачити оці відповіді на два питання, чи будуть лазівки і що буде відбуватися з Китаєм і з використанням юаня. І тоді вже стане зрозуміліше, чи дійсно ця хвиля надзвичайно потужно вдарила, чи це буде удар, від якого, скажімо, московська економіка через деякий час оговтається. Але в будь-якому випадку це явище дуже позитивне. До речі, на наступний день слід за Сполученими Штатами Америки аналогічні санкції ввела Велика Британія та Канада. Пане Назаре, з початку війни нам обіцяли, говорили, що санкції знищують Росію, або принаймні змусять її припинити війну. Ну, ми бачимо результат. Санкції залишили лазівки. І з допомогою тих лазівок вони стали не смертельними для Московії, а Московія взяла, на превеликий жаль, попри всю психопатичність, Путін і його оточення, вони прорахували свої помилки, зокрема військові, і вони змінили підходи. Вони запустили ВПК, вони запустили економіку, простимулювали економіку. І завдяки тому, що санкції мали дірки, завдяки тому, де-факто, в них економіка навіть дечому виросла. Ну і само собою дуже позитивним явищем для них було зростання ціни на нафту. І від таких дрібних деталей насправді залежить надзвичайно багато. Ну, знову ж таки, є величезна кількість західних розслідувань про те, як, до прикладу, навіть в сфері високих технологій, навіть технологій подвійного призначення, тобто таких, які можуть використовуватися в військово-промисловому комплексі, Московія впродовж всього часу повномасштабної війни продовжувала закуповувати західні комплектуючі, включаючи американські, причому там окремі пакети. Досліджень показували, що там більш ніж на мільярд доларів на рік закуповували там тих чи інших там мікропроцесорів, до прикладу, які там необхідні, в тому числі і для ракет. Тому все набагато складніше. Знову ж таки, ми повертаємося до форми і до змісту. Форма санкцій завжди звучить дуже-дуже гарно. А зміст, він якраз повинен передбачати, чи дійсно там відбулася ізоляція, чи дійсно йде робота на досягнення конкретного результату, чи це просто, скажімо, такий певний політичний піар, чи навіть там десь переділ сфер впливу, чи ще щось, чи ще щось. Хоча, знову ж таки, з деяких точок зору, якби не просто так кажуть, що жабу варять поступово, і якщо ми говоримо, до прикладу, про Європейський Союз, то залежність Європейського Союзу від товарів з Росії, зокрема від енергоносіїв з Росії, станом на 2022 рік, була дуже велика.
Станом на зараз вона скоротилася надзвичайно, там більш ніж на 80% вона скоротилася, і це тенденція, яку треба було реалізовувати впродовж тривалого часу для того, щоб власне якомога менше постраждала економіка Європейського Союзу. Тому в певних сенсах це для Європи саме це було досить таки виправдано, хоча і не всі речі, які залишалися. Пане Назаре, давайте розглянемо питання нафти та ціни. Чому на початку війни ціна на нафту дуже сильно впала, а згодом виросла? Хто це стимулював, в принципі? Це дуже складне, насправді, запитання, надзвичайно складне, тому що воно залежить від багатьох факторів. І, скажімо так, я більш схильний вважати, що на загальносвітовому рівні є певні такі картельні домовленості, насправді. І саме завдяки тим картельним домовленостям з метою досягнення максимального прибутку для всіх сторін, якраз і було запущено певні механізми. Взагалі, в цілому, те, що відбувається в світовій економіці, все набагато складніше, ніж те, що нам пояснюють. Тому що навіть сама природа грошей, їхня забезпеченість, чи точніше незабезпеченість, вона породжує чимало негативних явищ. Я неодноразово, зокрема, і в наших ефірах радив читати з цього приводу Нобелівського лауреата з економіки Джозефа Стігліца, який був головою групи економічних радників президента США Біла Клінтона. Він оцю роздутість так званого фінансового сектору, похідних фінансових активів, він дуже гарно аналізує. Він каже, що це саме послужило в свій час причиною кризи 2008-2009 років. Він каже, що при існуючих тенденціях майбутня криза, вона раніше чи пізніше обов'язково має відбутися, причому вона буде набагато потужніша, ніж 2008-2009 років. Але, повертаючись до теми ціни на нафту, сама війна насправді простимулювала зростання цін на нафту, тому що це завжди певне порушення логістики, певне порушення зв'язків. Знову ж таки, кількість нафти, яка доставлялася до країн Заходу, відразу суттєво впала. Їхнє споживання не впало, їм прийшлося заміняти, з'явився додатковий попит. Цей додатковий попит, там арабські країни зразу кажуть, і американські корпорації, чи транснаціональні корпорації зразу починають його заповнювати, але користуючись ажіотажем, вони ціну піднімають. Навіть якщо ажіотаж спадає, і навіть якщо в них та нафта вже в наявності там в якихось сховищах на території того ж Європейського Союзу знаходиться, то вони ж все рівно підуть шляхом отримання максимального прибутку. І в даному випадку це також служить безумовно однією із причин. Перейдемо до наступної теми. Які результати саміту Великої Сімки для України? Саміт Великої Сімки. Найважливіший результат – це те, що про що повідомила Джорджа Мелоні, адже саміт проходить саме в Італії. Це те, що досягнуто вже остаточної домовленості про використання доходів від заморожених російських активів на користь України. Причому мова йде про надання Україні близько 50 мільярдів доларів фінансової підтримки завдяки використанню заморожених російських активів. Це дуже позитивне досягнення. Також Велика Сімка наголошувала на системах ППО і, власне, боєприпасах до тих систем. Це фактично найбільш потужні результати Великої Сімки. А тоді давайте перейдемо до наступної теми. Що відомо про втечу Юрія Голика, фігуранта справи про злив інформації НАБУ? Так, це цікава, надзвичайно. І де він зараз, тема, до речі? Із набагато глибшим корінням, ніж може здатися на перший погляд. Юрій Голик, він був заступником голови однієї із із обласних військових адміністрацій. Під час цього заступництва розпочалася обкатка схеми, яка в майбутньому використовувалася для заробляння в лапках на великому крадівництві, перепрошую, на великому будівництві. Журналісти-розслідувачі в майбутньому називали, вже через деякий час, після того, як Юрій Голик став консультантом Офісу Президента, його називали одним із тіньових кураторів великого будівництва, відновлення і так далі, і заробляння на тих всіх потоках. Юрій Голик, проти нього відкрита кримінальна справа, де він є другим фігурантом, кримінальна
кримінальна справа щодо розкрадання на суму понад 1,5 мільярда гривень. Мова йде про тендери на ремонти доріг в Дніпропетровській області. От в рамках тієї кримінальної справи відбувалися обшуки в іншого фігуранта, в Георгія Біркадзе. І це бізнесмен, який, власне, займався цими тендерами. І було вилучено телефони, і в тому числі телефон пана Голика. І при вилученні телефонів виявилася цікава деталь, що впродовж майже всього часу функціонування НАБУ, оцього легендарного, це я кажу з сарказмом, антикорупційного органу, який мав вирішити всі наші проблеми, відбувалося зливання інформації про розслідування, причому у випадку з Юрієм Голиком, відбувалося зливання інформації про розслідування саме фігурантам. Тобто людині, яка підозрюється у вчиненні конкретного злочину, зливаються процесуальні матеріали стосовно того, а що планує робити слідство в рамках цього злочину, а коли буде обшук і так далі. Тобто тут приховай, тут соломки підстели, щоб м'якше було падати, а тут краще зараз притишся, а з тими не зв'язуйся і так далі, і так далі. Дуже об'ємне розслідування з цього плану зробив Денис Бігус. Воно дуже велике, там понад годину займає відео, але я його продивився все. Досить непогане з великою кількістю інсайдерської інформації. Так от, Дзеркало тижня вчора повідомило, що, посилаючись на свої джерела в Державній прикордонній службі України, що консультант Офісу президента Юрій Голик залишив територію України. Залишив він її по системі шлях, будучи нібито інвалідом. І зараз він знаходиться в Австрії. Австрія – це достатньо цікава країна, країна, яка, з якої, мабуть, найважче, ну, за винятком там Ізраїлю, ну, чи само собою таких мутантів, як Росія, здійснити екстрадицію того чи іншого злочинця. До прикладу, американська Феміда до цього часу не здійснила екстрадиції Дмитра Фірташа, і він до цього часу сидить в Австрії, звичайно, в нього немає можливості виїхати кудись інакше, але знову ж таки сидіння в рамках Австрії і сидіння в американській в'язниці – це два різних, абсолютно різних процеси. Пане Назаре, мені здається, що він, я от якраз шукаю інформацію по системі шлях, але не будучи інвалідом, а він, як це називається, він волонтерив. Ну, Дзеркало тижня, яке першим так повідомило про цю інформацію, говорить, що з довідкою про інвалідність знаходиться в Австрії. В якості волонтерства, що він виїжджав по системі шлях, з'являлася потім вже в доповнення інформація декілька разів, невідомо, що він там привозив, не привозив. Питання, думаю, полягає насправді не в тому. Знову ж таки, він може мати якісь доручення від того ж самого Офісу президента і просто супроводжувати якісь вантажі чи не супроводжувати. Ключовим в даному випадку є не це. Ключовим в даному випадку є те, що Юрій Голик був куратором. А це означає, що через нього була б величезна кількість ниточок, по яких можна потрапити до різних компаній, які заробляли на великому крадівництві, до різних чиновників, які отримували відкати від компаній. Зрештою, великі гроші вони завжди залишають певний слід. І зрештою, якщо вже відкрите кримінальне провадження, хай в рамках навіть однієї справи, хоча знову ж таки, хай в рамках однієї справи, але там фігурує цифра, число понад 1,5 мільярда. Ну, тобто це насправді величезні гроші в воюючій Україні. І він отак просто бере і виїжджає за кордон. Невідомо, буде він повертатися, не буде він повертатися. Я підозрюю, що ця гра дуже-дуже довгострокова, і вона в цілому пов'язана, має набагато глибші причини. Ті набагато глибші причини, вони торкаються удару Заходу по Єрмаку, зокрема тих жорстких статтях, які були про Андрія Єрмака в західній пресі, остання з них у виданні «The Times». І, по суті, Єрмак в такий спосіб починає завдавати удари у відповідь, виводячи з-під удару свого Юрія Голика і звільняючи того ж самого Кубракова, колишнього віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури, який відповідав за відновлення, і великого реформатора Мустафу Найєма.
Це, до речі, також дуже цікава тема звільнення Мустафи Найєма. А відносно цього, так, Суспільне пише про те, що з довідкою про інвалідність все-таки він виїхав. От це, що я хотів. Але обіцяв вернутись у понеділок. Можливо, вернеться. Тут питання в тому, що питання, це все питання, гра дуже довгострокова. Питання, в який понеділок, можливо? Там, я підозрюю, що, зважаючи на кураторство Татарова над всіма правоохоронними структурами, там може бути дуже багато різних нюансів, різних варіантів. Тобто ніколи в таких випадках не продумується стратегія лише на один крок вперед. Тому ми будемо спостерігати дуже велике шоу, але я вчергове підкреслю, що основою цього шоу є певна боротьба глобалістичних структур із Андрієм Єрмаком. З одного боку боротьба, а з іншого боку співпраця, про яку нам відомо лише те, що вона є. Ну, як, до прикладу, Андрій Єрмак зустрічався двічі з Соросом молодшим. Про що вони домовлялися, яких домовленостей досягнуто, з глобалістичними транснаціональними корпораціями, до прикладу. І дуже багато тут є, звичайно, міфів, які просуває і московська пропаганда, проте ті міфи можуть, частина тих міфів може мати, звичайно, і банальний шкурний економічний підтекст, зокрема, купівля нашої землі і надр. Добре, пане Назаре, будемо завершувати. Дякую вам велике. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. Дякую всім. Гарного дня.